Ми сюди можемо підключити ноутбук і вони будуть працювати. От. Це така установка для локального користування, для невеличких таких робочих груп. Може бути і мінімальне сонце, воно теж працює, тільки не на всю потужність, а менше. Для демонстрації вистачає. Ми побачили, що рівень людей все одно, ну, він залишається низьким при наявності так само дуже багато потоку інформації в інтернеті і вже реальних прикладів. І вирішили зробити більш доступним, обладнали наше невеличке приміщення, яке ми маємо тут, обладнали різними видами пристосувань, які використовують сонячну енергію. І запрошуємо всіх бажаючих, як приватних осіб, які могли би поцікавитись, що це таке, і, як кажуть в народі, помацати, ось вживу подивитись презентації, поспілкуватися з спеціалістами, зробити якісь елементарні розрахунки, які по-справжньому дороговартісні, і надати людям достовірну інформацію безкоштовно. І так само залучаємо всіх, хто бажає там і сільських громад, і територіальних, нових зараз, для того, щоб вони в себе пробували впроваджувати, а ми будемо розповідати, як. Ось самий актуальний там проєкт в цьому, який ми при нашому центрі презентуємо, це ми розробляємо власними силами установки для підігріву сонячної води і з використанням колекторів. І от перший ми зробили нещодавно і запустили на технічному університеті. І будемо зараз випускати інструкції для всіх бажаючих поширювати з кошторисами, зі всім набором матеріалів. Тобто люди зможуть самі купувати всі необхідні матеріали, інструменти, інструкції, відео, бачити, як це ми робили, і собі це проводити. Тобто це практичний такий, скажімо так, аспект цього проєкту. І за ним, я думаю, будуть наступні, які ми теж задумуємо і будемо популяризувати їх, розповідати.